Геть з України, і це сказав російським журналістам ніхто інший, як колишній чемпіон світу з боксу Майк Тайсон. На одному із кінофестивалів боксер представляв документальний фільм про своє життя і за лаштунками зустрівся з російською пресою. Коли ті назвалися, Тайсон обурено і голосно сказав «Get out of Ukraine», після чого розвернувся і пішов геть від кремлівських писак. Get out of Ukraine! Забирайтеся з України!